Факт в тому, що сам потерпілий побитий в гаражі, коли ми зайшли в гараж, побачили його лежачим обличчям на підлозі, ну, риси обличчя майже пропали. Така була голова. Тобто, ну, дуже побитий. І я ж кажу, наразі йому зроблена операція, йому вирізали селезінку. На запитання, що з вами сталося, каже, він тут віджимався. Тобто, ну, ви розумієте, які були відповіді. Що тут відбулося, з чого стріляли, для чого це робили, коли почали з'ясовувати, спочатку почали давати неправдиві покази, що стріляли з резинового пістолета, резинової гуми кулі. Але ми ж бачили сліди на кузові, і якщо людина знаходиться в автомобілі і їй прострілюється куртка, кули, ну це одразу видно, що це не резинова куля це зробила. В подальшому це підтвердило вже попереднім дослідженням. І на запитання першочергові, з чого ви стріляли, де зброя, були відповіді, що з пристрою для вистрілу гумових куль. Вони не хотіли давати покази. Тому, коли всі ці обставини сталося і відбулось повідомлення, що стрільба в селі, є потерпілі в автомобілі і один залишився там побитий, це для нас був серйозний виклик, тому що ми не розуміли саме, який мотив, чому, що сталося, ніяких вимог ніхто не висує. Але там знаходиться людина, яка не виходить з нами на зв'язок. Ми могли все що угодно думати, чи він живий, чи можливо потребує негайної медичної допомоги. І тим більше нас насторожувало особисто мене, коли я спілкувався зі злочинцем, він дуже нервував. Я його їлі вмовив, щоб він пішов на контакт, говорячи про те, що краще вам здатись, ми підійдемо, особисто я підійду, поспілкуєтесь зі мною, відпустите людину, де зброя і таке інше. Він пішов на контакт, пообіцяв мені, що не буде стріляти. Коли я підійшов з його знайомим до будинку, він дійсно вийшов з самого будинку, показав, що в руках в нього немає ніякої зброї, і почався діалог. Після діалогу прийнято було рішення ним же, що він не буде ніякого супротиву чинити працівникам поліції. Ми спокійно зайшли і вже почали проводити огляд місця події. Але перше, що я побачив крім злочинців в гаражі, це лежачого потерпілого обличчям до підлоги і побитого і лужа крові. А тримали його для того, щоб ті двоє вернулись назад, так? Ви розумієте, якщо потерпілий, побачивши мене, встав і почав з нього спілкуватися. Тобто в нього можливість піти звідти була. Якщо він став мене, коли побачив, я зайшов в гараж, він піднявся, і я почав питати, що з вами сталося. А злочинці стояли поряд. І він каже, віджимався від підлоги. Ну ви розумієте, да? Тобто в нього була можливість піти звідти спокійно, якщо б його там не тримали. А вже мотив, ну цікава річ, якщо ви кажете, що вас приїхала толпа бити, чому ви тоді навпаки не визвали поліцію, да? Що якісь там є питання до вас. По-перше, по-друге, чому ви побиту людину тримали в гаражі? По-третє, чому ви не виходили на контакт? І саме головне, чому ви сховали знаряддя злочину? Мисливську зброю викинули в столову. Тобто це вже все з'ясовано в ході слідства. Питань багато. Будемо виясняти вже в подальшому, що мали на меті робити з цим потерпілим, але ми думаємо, що без нашого втручання, напевне, до ранку, як мінімум, вони б його не відпускали, поки не отрізвіли. А скажіть, будь ласка, чи не було в тих хлопців, які приїхали на машині до цих зловмисників, зброї? Ні, не було. Зброї не було. Ні. Був конфлікт між ними, який приростав в бійку, і зі слів затриманого його, він каже, що також били палицею, але це він сьогодні вже так говорить, до цього він казав, що приїжджали з ним поговорити на підвищених тонах, але сама причина. Образили його собаку. Ви розумієте, як розвиватися почали події. І він був настільки заряджений негативними емоціями, настільки був заряджений, що його було дуже важко заспокоїти. Він ще сьогодні, коли спілкувалися ми в ІТТ, то він ще сьогодні був такий трошечки знервований. Але вже заспокоївся, визнав, що накоїв, зрозумів, що не правий і разом... А зловмисники до цього, до кримінальної відповідальності притягували? Звичайно, два, він буде і другий будуть притягувати. Ні, вони до цього раніше притягували? Зараз буде перевіряти цю інформацію, оскільки це відбулось в ніч суботи на неділю, відповідні запити ми надали.